У музеї Гуцульщини та Покуття відбулася зустріч із Костянтином Курилишиним, львівським науковцем, кандидатом історичних наук за відділом Україніки Львівської національної бібліотеки імені Василя Стефаника. Вчений представив коломиянам свої праці та розповів про плани на майбутнє. Вчений представив коломиянам три свої праці: «Українська легальна преса періоду окупації 1939-1944 роки», «Українське життя в умовах німецької окупації» та часопис «Галичанин. Львів 1893-1913 роки. Матеріали до бібліографістики». Автор каже, пропоновані видання – критичний аналіз підокупаційного життя українців цього періоду. Особливу увагу Костянтин Курилишин приділив саме часопису «Галичанин». Який відображено понад 4 тисячі некрологів і понад 600 бібліографій про осіб на сторінках, про осіб, про яких є згадки на сторінках часопису «Галичан». Костянтин Курилишин розповідає, науковою працею займається 13 років. Часопис «Галичанин. Матеріали до бібліографістики» є результатом активних дворічних досліджень у відділі Україніки Львівської національної бібліотеки імені Василя Стефаника, який очолює вчених. В окремих розділах автор схарактеризував такі аспекти життя українців, як державницькі сподівання, законодавча регламентація життя, доля військовополонених, переселенські акції, формування дивізії «Галичина». Інформація про кожну людину буде доповнювати ті відомі бібліографії, які існують на сьогоднішній час, або дозволить відновити інформацію про ті імена, які забуті, або були стерті з нашої пам'яті в часи окупаційні. Зустріч із Костянтином Курилишиним відбулася у музеї Гуцульщини та Покуття. Науковець розповідав про роботу над виданням та творчі плани. Тепер у мене вже є готовий рукопис першого тому по часопису «Діло». Це часопис, який виходив у Львові з 1880 року по 1939 рік. Віталія Васильчук, Андрій Гарощук, програма «Події НТК».